після чого, тобто вже зійшли з усіх сторін спецпризначенки. Я скажу, що відбувається, вже відбулося повна узурпація влади Порошенком. Він обіцяв 4 роки назад там дати людям, громадянам нашої країни, інструменти по контролю над народними депутатами, інструменти по контролю над президентами. Будь-хто, хто прийде до влади, має контролюватися народом України. Хлопці, я хочу вам сказати, що ви уроди. І ви ганьба і сором всієї України. От ви, сором всієї України. Ганьба вам від усіх. Кончено. Сором і ганьба вам усім, ганьба вам. А вам смішно? Ви бачили, скільки покалічених людей там вийшло? Жінка стікала кров'ю 3 години, ніхто не дав на допомогу. А ви зараз тут посміхаєтесь? Вам смішно? Прийде час. І ви будете там в тому райвідділку, урод, відкрий балаклаву свою, відкрий, чого ти обличчя своє ховаєш, тобі соромно? От мені не соромно, я не ховаю обличчя, мразі, уроди кончені. Я не маю можливості проконтролювати тих, хто прийшов до влади. Через дорогу, погано. Сором і ганьба вам усім, ганьба, горіть ви всі в пеклі. Всі разом.